56 мільйонів осіб. Така кількість людей померла впродовж 2017 року. Це на 10 мільйонів більше, ніж було на початку 90-х. Тим часом сьогодні статисти визначили, які ж причини або ситуації забирають найбільшу кількість людських життів. Тож, у 70% всіх смертей причиною стають неінфекційні хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні. Такі хвороби не передаються від людини до людини, як правило, прогресують повільно. Онкологічні захворювання – друга з основних причин смертності. Рак забирає життя кожної шостої людини в світі. Інші неінфекційні захворювання, такі як діабет, деякі захворювання органів дихання і деменція – також серед головних причин смерті. Значно частіше дитячі життя стали забирати неонатальні розлади. Це смерть протягом перших 28 днів від дня народження. У 2017-му таким чином пішло життя 1 мільйон 800 дітей.